дивна звичка. Анатолій Костецький. Що б мені не говорили хтось з батьків чи вчителів, я на все шукаю рими, ніби хтось мене завів. Скаже тато: як уроки? Я йому: летять сороки. Скаже мама: ти поїв? Я їй тут же: 100 корів. Вчитель каже: іди до дошки. Я й тут: варення ложка. Вчитель: що учив ти вдома? Я у відповідь: солому. Ставлю 2, підводить очі. Ква, кажу я, хоч не хочу. Зрозуміло, мама в сльози. Каже: ти мене тривожиш. Ось і лікарю мене вчора показали. Але він сказав: мене хвилювання зайві. Хай хлопчак побільше спить. Ну, а я йому замить: зайві хвилювання? Знайте Коля Ваню. Мама в сльози знов: пробачте. Ну, а лікар їй: не плачте. І злякався раптом сам, адже в Риму він сказав. Вже й мені це все набридло, та чомусь до голови знову лізуть рими й рими, хто б і що не говорив. Ви питаєте, що ж буде? Я й сам багато думав. І скажу вам по секрету: мабуть, буду я поетом.